Перше, що я вам хочу сказати, це слова великої вдячності. Я вдячності саме за те, що ви обрали таку нелегку професію, і дійсно ви на сьогодні формуєте суспільну думку, і від вас дуже багато залежить. Професія у вас зовсім не проста, тому що вона, по-перше, потребує великого досвіду. По-друге, вона потребує багато знань в різних галузях, абсолютно, які пов'язані з будь-якою сферою діяльності, будь-якого громадянина. А по-третє, ви постійно зайняті, а у вас є сім'ї. Тому вам, перш за все, це міцного здоров'я, здоров'я вашим родинам, благополуччя, і шлях, який ви обрали, хай для вас буде найкращим. Щиро дякую. Коростень медіа. Наш зв'язок з центром. Дякую. Дякуємо вам.